Дні без обстрілів у Криворізькому районі можна порахувати на пальцях, кажуть у військовій адміністрації. Протягом 6 місяців ця територія залишалася однією з найгарячіших точок Дніпропетровщини. Тамтешні громади ворог обстрілював практично щодня. Найбільше страждали Зеленодольська, Апостолівська та Широківська. Але вже 3 тижні завдяки успіхам ЗСУ на фронті у громадах затища. Тож місцеві починають активно ремонтувати та відновлювати пошкоджене російськими окупантами. Подробиці у наступному сюжеті. Зараз ми знаходимося в Зеленодольській громаді, саме в дитсадку, де російські організми питались денацифіцировати наших українських дітей. Таким усю снарядом, незрозуміло, такий подарунок нашим діткам зробили, який прилетів через кришу, пробився. Покрівлю цього дитячого садочка пробив снаряд від урагану. Він зруйнував залізобетонне перекриття та приземлився в одній зі спалень, де потрощив дитячі ліжечка. Залишок від снаряду був майже 2 метри завдовжки. Нині комунальники відновили цегляну кладку та наварили арматуру, щоб можна було відремонтувати перекриття. Зараз тривають роботи, які всередині самої будівлі безпосередньо. Першочергово було зроблено, відновлено те, що з надвору, скажімо так, знаружи. А зараз робиться те, що всередині. Поки поштукатурили, чекаємо, поки все висохне штукатурка, щоб потім можна було шпаклювати. Майже відновили й пошкоджену окупантами місцеву спортшколу. До війни діти займалися там футболом, баскетболом, греблею та художньою гімнастикою. Але війна порушила всі плани. Лише за 3 ворожі атаки у спортшколі не залишилося жодної вцілілої шибки. 150 вікон буквально повилітали. Директор розповідає, найпотужніший обстріл стався наприкінці вересня. Тоді по закладу одночасно прилетіли 9 снарядів. У нас обстріли були в течение 5 місяців, коли було прикосновення фронту, були повреждені у нас 360 квадратів стекла. Це малий зал, середній зал і великий зал, і криша. І на стадіон, на дитячій площадці прилітало, на спортивній площадці у нас були і гради, і стволове оружие. Зеленодольська громада Криворізького району від російських обстрілів постраждала найбільше. Лише у Зеленодольську пошкоджено понад 50% багатоповерхівок. Руйнації зазнали щонайменше 700 квартир. Посічені осколками, без вікон та подекуди й балконів. Нині фахівці зводять в оселях міжкімнатні стіни, які позносило ударною хвилою, та вставляють нові шибки. В квартирі у нас, звісно, тоді після взриву був жах. Порозривало двері, вікна, під лінолеум підняло все. Ну, це ви бачите, що в цій кімнаті, куди прилетіло. Двері входні у нас заблокувало. Хорошо, що ще не загорілося. Нам сусіди вибили двері і помогли вийти. Склять вибиті ворожими снарядами вікна, реставрують фасади. Зеленодольська громада, каже її очільник Дмитро Невеселий, потроху оговтується після практично щоденних обстрілів. Ворог не робив різниці і гатив з артилерії та РСЗВ по школах, дитсадках, лікарнях, житлу, закладах культури. У результаті на території громади пошкоджено майже 60% комунальних закладів. По комунальним закладам це 6 закладів освіти, 2 дитячих садочки. Старостати, майже в кожному населеному пункті, дуже багато інфраструктурних об'єктів, де консервування тих будівель, які зазнали дуже великих ушкоджень і які потрібно зберегти до весни, тому що ми розуміємо, що до зими ми не встигнемо їх відновити. А пані Наталія – одна з тих, хто доглядав Зеленодольський парк навіть у найгарячіші моменти. Каже, коли було гучно, ховалися під деревами. А потім знову починали поливати, доглядати, висаджувати. Російські снаряди завдали чималої шкоди рослинам. Деякі просто згоріли у ворожому полум'ї, але озеленювачі не здавалися. За час війни висадили понад 1000 дерев та кущів і більш як 2000 квітів. Найбільше запам'яталося те, що ми висадили клени глобузом, нові насадження, і їх треба було поливати. І в той час, коли дівчата розтягнули шланги, був прильот ракети, і вони буквально в метрах 100 від цього прильоту були, і їх врятували дерева, бо якраз вони знаходились біля дерев. То я думаю, що природа теж бачить, що ми її доглядаємо і береже. Покращується ситуація і в районі, констатують у Криворізькій військовій адміністрації. Працюють підприємства критичної інфраструктури. Є певні проблеми в енергетичній сфері, як і по всій країні. Але головне, росіяни вже не дістають до району зі ствольної артилерії та РСЗВ, бо ЗСУ відтіснили ворога вглиб Херсонщини. Так, як і по всій Україні є шахіди, літають ракети, звучать сирени, мешканці реагують відповідно.
до цих сирен переходять в безпечні місця. Але завдяки, повторюю, Збройним силам України набагато вже спокійніше в нас стало, ніж було. Альона Вітрова, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».